Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. Підсумки та аналіз. Чому Україна опинилася в ситуації, де імпічмент президента став актуальним питанням? Повномасштабна війна, яку Росія розпочала проти України 24 лютого 2022 року, викликала серйозні питання до української влади. Як і в будь-якому військовому конфлікті, основним завданням є забезпечення національної безпеки та готовність оборонних сил. Однак початок війни і згодом етапи її ведення показали серйозні прогалини в управлінні, підготовці та стратегічних рішеннях українського уряду, зокрема, президента Володимира Зеленського. Прогалини в підготовці до війни. Чому нас застала агресія Росії? Одним із найгостріших питань, яке постало на самому початку війни, є питання про підготовленість України до можливого російського вторгнення. Хоча багато українських військових, зокрема генерал Сергій Наєв, ще до 24 лютого були впевнені в неминучості агресії, ключові рішення на політичному рівні ставали на заваді своєчасному реагуванню. Як показують свідчення учасників подій, на відміну від військових, які мали чітке бачення загрози, політичне керівництво країни не приймало необхідних рішень для підготовки до війни. Наєв, який до початку війни очолював Сили оборони України, зазначав, що вже на початку лютого 2022 року він мав інформацію про потенційне вторгнення, яке могло статися в будь-який момент. Виходячи з цього, він самостійно підняв бойову готовність, хоча в той час офіційна розвідка ще не мала чіткої інформації про конкретну дату агресії. Зеленський, в свою чергу, не сприйняв ці тривожні сигнали, що призвело до серйозних помилок у підготовці. Одним із найгірших рішень було те, що президент не надав своєчасного наказу про введення військового стану, що дало змогу Росії здійснити удар до того, як українські війська змогли зібратися у бойову готовність. Неготовність в перші години війни, відповідальність за катастрофу. Саме неготовність держави до війни в перші години після нападу стала одним з найбільших проколів українського керівництва. Хоча генерали, зокрема Наєв, діючи на власний розсуд, змогли привести війська в бойову готовність до початку агресії, на вищому політичному рівні ситуація виглядала набагато гірше. Перші удари Росії були раптовими, і важливі об'єкти, такі як аеродроми та стратегічні мости, були атаковані ще до того, як українські військові встигли їх заблокувати чи підготувати відповідну оборону. Як зазначають військові експерти, неготовність у перші години війни могла мати катастрофічні наслідки, якби не вчасне реагування командування Сил оборони. Це питання відповіді на загрозу від Зеленського, який не дав чітких указівок для підготовки до війни, призвело до того, що країна зіткнулася з реальністю, коли бойові дії вже велися, а державні структури тільки починали адаптуватися. Зеленський і його роль у відсутності плану оборони. Не менш важливим є питання, чому Зеленський та його оточення, зокрема глава Офісу президента Андрій Єрмак, не спромоглися організувати адекватну підготовку оборонних сил. Про це свідчать як внутрішні документи, так і свідчення самих військових, які не отримали належного забезпечення для ведення війни. Зокрема, не було забезпечено необхідною кількістю зброї та техніки. У 2021 році, коли ситуація на фронті була напруженою, а Росія нарощувала свої війська на кордонах, уряд Зеленського не прийняв жодних радикальних заходів для зміцнення обороноздатності. У цьому контексті виникає питання, чому українська влада не забезпечила необхідну підготовку до можливого вторгнення? Це виявилось критично важливим моментом, бо в перші дні війни відсутність планів на випадок широкомасштабної агресії стала очевидною. Це ставить під сумнів не лише ефективність роботи розвідувальних органів, а й здатність вищого керівництва України адекватно оцінювати загрози, необхідність відповідальності та імпічмент, чи варто змінювати керівництво. З кожним днем війни стає все очевиднішим, що відповідальність за катастрофічні помилки у підготовці лежить не лише на військових, а й на керівництві країни. Проблеми з плануванням та забезпеченням військ, відсутність чітких рішень на вищому рівні і затягування з реакцією стали причинами, чому Україна так важко адаптувалася до нових реалій. Призначення чи імпічмент президента Зеленського – це питання, яке неодноразово порушувалося серед тих, хто виступає за зміни на вищих щаблях влади. Відсутність належної реакції на початкових етапах війни і звинувачення в непідготовленості може призвести до серйозних політичних наслідків для нього. Якщо це питання буде поставлене на розгляд Верховної Ради, існують шанси, що в разі підтримки політичною більшістю буде ініційований процес імпічменту. На думку багатьох експертів, це питання стане важливим не лише з огляду на політичну відповідальність, а й з точки зору національної безпеки. Адже в умовах війни політична стабільність та чіткість у прийнятті рішень можуть бути вирішальними для майбутнього країни. Висновок. Національний порятунок і необхідність змін. Україна переживає важкий період в історії, і на даному етапі важливо не тільки забезпечити фронт, а й зробити глибокі політичні та структурні зміни на всіх рівнях управління.
Поки країна бореться з агресією Росії, необхідно звернути увагу на управлінські помилки, що призвели до такої ситуації, і вжити відповідних заходів для виправлення ситуації. Саме через ці помилки, які виявилися катастрофічними для національної безпеки, питання імпічменту президента Зеленського може стати важливим етапом для того, щоб запобігти подальшій дестабілізації держави і повернути країну на шлях до успішної боротьби за свою незалежність та територіальну цілісність. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.